Добро здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, вівторок, 19 вересня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок, лайкоси і категоричні вподобайки теж по ходу розмови, звичайно, тому що вона сьогодні буде дуже насичена, дуже багато подій, особливо в контексті ударів нічних, які здійснив ворог, в контексті, звичайно, приїзду президента України до Сполучених Штатів Америки і початку великих перемовин. Напевно, щось вони повинні зрушити, але принаймні є бажання Білого тому безпосередньо послухати від нашого президента оцінку стану бойових дій, оцінку стану фронту. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про фронт, ми будемо говорити про сьогоднішній Рамштайн. Багато дійсно подій якраз припадає на 19 вересня, але, на жаль, я буду розпочинати із подій, які вночі точно багато українських населених пунктів було гучно і потерпали. Харків, наприклад, там найперше під обстрілом російських ракет з Білгорода, попередньо з 300. І от під ударом була центральна частина міста, і в процесі якраз тримали в курсі справ нас і міський голова пан Тєріхов, і очільник обласної військової адміністрації Олег Сінігубов. Була інформація щодо влучання виробничу зону Холодногірського району. Попередньо без постраждалих, і от ця реляція не змінилася до цього моменту, коли я записую це відео. У Львові, друзі, внаслідок удару туди кілька хвиль дронів прилітало в різні години ночі, ну і під ранок в тому числі. Загорання на промисловому складі. Очевидно, що одна з цілей якраз цього удару були промислові склади, де, на думку загарбників, щось там чи тримали, чи щось утримували, чи тут нам аеродроми, чи якісь запасні частини, чи якесь озброєння. В будь-якому разі, говорю, те, що є в відкритому доступі, це промисловий склад. З-під завалів діставали там то жінку, то чоловіка, то жінку і чоловіка, причому чоловік у важкому стані, в нього там відкритий перелом кінцівок. Ну, як сказав пан Садовий, що чоловік в лікарні, надається допомога. Хмельниччина, знову ж таки, перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін казав, що були вибухи, але працює сили ППО, більше ніякої інформації стосовно якихось ушкоджень на дану секунду немає. Напевно, що десь впродовж дня вже будемо бачити світлини від наших співробітників ДСНС. І Кривий Ріг, там так само балістика була, через це влучання зайнялася багатоповерхівка. Так сказав очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вибуховою хвилою пошкоджено фасади трьох багатоповерхових будинків. Інформація про постраждалих наразі так само, слава Богу, відсутня. І от, друзі, наш Нікополь, от кожного дня знову ввечері обстріляли з артилерії Нікополь і Марганецьку громаду, поранений 71-річний чоловік. Я передаю, ну, свої просто вітання, все, що можу, до моїх глядачів і підписників. Я бачу, як ви пишете, чому не говорять про Нікополь. Ну, говоримо кожного дня, тоді, коли є інформація, насправді, від тих джерел, якими ми користуємося, зокрема, офіційними, так, ми домовлялися. Але точно знаємо про цю ситуацію, точно знаємо про те, що у вас відбувається. Постраждало у шпиталі в стані середньої тяжкості. Також пошкоджені 6 приватних будинків, господарська споруда, гараж, лінія електропередачі, газогін. От в таких умовах люди живуть щодня, щоб ми теж розуміли, як інколи буває типу на не військовій, не воєнній території. Вона контрольована, вона підконтрольна Україні, але бачите, поки що не відсунуті росіяни, ще мають можливість туди пуляти із важкої артилерії. А це кілометрів 20-30, і їх дійсно на тому напрямі ще будуть відсувати абсолютно, ну, в контексті всієї ходи Збройних сил України на сьогоднішній день. Ну, зараз ми про це поговоримо. Дуже важливо, архії, президент України прибув до Сполучених Штатів Америки. Сьогодні перший, ну як сьогодні, це вже триває, різниця в часі. Зараз ніч в Нью-Йорку, але перед тим була вже активність. Знаєте, що особливо мене вразило, що світлини, які розмістила перша леді, от їх зустріч, це на її ресурсі було. Україна, написано на борту літака, значить, це президентський борт, тобто людина прилетіла, президент України, Верховного Головнокомандувача, за всіх обставин, що є навколо, там не United States of America, не польськими, не британськими, не французькими літаками він користувався, ну, президентськими, бо пам'ятаєте, в різні часи якраз оці борти він використовував, там супровід винищував, а це прилетів українським бортом українського президента. Це дуже круто, реально, на те, щоб ідентифікація, якраз повага до країни, яка є суб'єктом міжнародного права, тобто не те, що там навколо відбувається. Тобто і дипломатичною мовою це дуже поважно, насправді дуже поважно. Я зараз не буду там
розмовляти там про ризики, про а якби що, а якби не так. Я думаю, що все було сплановано абсолютно, і контроль був набагато більш щільним, і секретність була, але все ж таки. Так, одразу з аеропорту, бо реляцію президент видав блискавично, одразу з аеропорту він поїхав до наших воїнів, які проходять в Америці лікування і реабілітацію, підтримка людей, вдячність тим, хто допомагає Україні і українцям. Себто вже зараз можемо констатувати, що він відвідав клініку Staten Island University Hospital, де проходять лікування і реабілітацію поранені українські військовослужбовці. Теж світлин достатньо багато. Всі, хто був в телеграм-каналі Василь Климчук, ви можете подивитися, як це все відбувалося. Ну і далі теж дуже важливі в геополітичному плані. Якраз, я думаю, найближчі дні дадуть відповідь на запитання, в який напрямок, з якою потужністю, з якою перспективою для самих себе рухається світ. Генеральна асамблея ООН, саміт цілий сталого розвитку, Рада безпеки, там теж дуже цікаво буде і важливо. З нюансами дипломатичними зараз розкажу. І намічені вагомі двосторонні зустрічі. Це те, що називається на полях Генасамблеї. Мова про що? Про територіальну цілісність держави, як ключовий принцип усіх базових міжнародних документів, зокрема статуту ООН. Росія порушує ці правила, ці принципи, але їх необхідно відновити. Україна зробить чітку пропозицію членам ООН. Будемо чути, чи це буде на засіданні Радбезу, чи це буде якраз з трибуни Генасамблеї. Так, а щодо Вашингтона, я думаю, що всі, хто є на каналі Василь Климчук, точно знають, що там заплановані перемовини з президентом США, з лідерами палат і партій Конгресу. Знаєте, як він там буде? Закритий брифінг, зустріч з сенаторами. А далі з військовим керівництвом, бо є запланована зустріч в Пентагоні. Я думаю, що до цієї зустрічі, якраз від сьогоднішнього Рамштайну, а сьогодні Рамштайн ще ж, повернеться Остін і будуть мати розмову за результатами Рамштайну. Я думаю, що десь, ну, дуже би хотілося б сподіватися, що якраз це в контексті атаки АМСів. Зустрінуться наші представники, ну, на чолі з президентом, з американським бізнесом, звичайно ж, журналістами, з громадою. Подякую за лідерство США в підтримці нашої боротьби за свободу і незалежність. Така реляція від президента України. А Білий Дім сьогодні вночі, ну як вночі, коли в нас ніч, в них ще пізній вечір був, вони якби сказали так, що в чому сенс для президента Байдена, в принципі, зустрічі з Зеленським, окрім там, ну, повага, там, зустріч, там, захоплення, всі інші речі. А практичний аспект: Байден хоче особисто почути від президента Зеленського про контрнаступ. Крапка. Типу, оцінити, які перспективи, реальний стан речей і плани, напевно, українського командування. Хоча ми поки що з вами знаходимося в контексті, що ми рухаємося, ми б дуже хотіли взимку не зупинятися, як сказав президент в інтерв'ю CBS, ми повинні дати передишку Путіну. В адміністрації американського президента сказали, що глава штатів під час перемовин з українським лідером хоче почути від нього про ситуацію на полі бою і успіхи Збройних сил України. Їхня зустріч, нагадаю, має відбутися післязавтра, 21 вересня, в четвер, ну, в принципі, все за планом. Хоча, знову ж таки, вчора було і середа, а виявляється четвер, бо дійсно, як він з Генасамблеї встигне, там хоча і недовго, там менше години літаком буквально, але тим не менш. Добре, один нюанс, про який я говорив, бо він теж дуже важливий, і це вперше виникає така обставина. Президент Зеленський, Рада безпеки ООН, і там же є російська делегація. А російську делегацію очолює постійну делегацію в складі Радбезу ООН Росії очолює ніхто інший, як Лавров. І от нюанс, а що Лавров в одному приміщенні, президент Зеленський? Ну, поки що не дав наш президент однозначної відповіді на запитання, чи залишиться він за столом в Раді безпеки ООН в момент, коли там може виступати Лавров. Чи буде якийсь, я не знаю, колкості відпустити. Ну, в принципі, знаєте, такий демарш. Встають і виходять, якщо не погоджуються. Але президент так сказав: я не впевнений, що ми оберемо саме цей формат, типу встав і пішов. Я, правда, не знаю, як це буде, але для нас дуже важливо, щоб усі наші слова, усі наші меседжі були почуті саме нашими партнерами. Якщо в ООН є місце для російських терористів, то це питання не до мене, я думаю, це питання до всіх членів ООН. Ну і президент Зеленський має
має намір взяти участь у сесії Генасамблеї, от фактично сьогодні, ну трошки пізніше, там же в нас плюс 7 годин від нью-йоркського часу, а в середу відбудеться засідання Ради безпеки. Ну і далі він же після і двосторонніх зустрічей перелетить у Вашингтон. Потрібно збільшити можливості ООН зупиняти агресії і запобігати їм. Україна зробить чітку пропозицію, як я вже сказав, щодо цього. Дуже цікаво, що саме мається на увазі, але вже там не так багато залишилося чекати, і ми обов'язково будемо це робити з вами тут на каналі Василь Климчук. В цей момент можна лайканути, звичайно, активність президента, ну і таким чином підтримати алгоритм YouTube, які би ці знання давали більш широкій аудиторії. Не забудьте поставити категорично українську вподобайку. Інститут дослідження війни, друзі, на сьогоднішній ранок із ключових своїх висновків пропонує наступне. Українські контрнаступальні операції могли привести до особливо серйозної деградації критично важливих елементів російської оборони в західній частині Запорізької області. Далі, напередодні, знаєте, ракети і безпілотники. Повідомляється, що організація, ймовірно, пов'язана з першим заступником глави адміністрації президента Росії Кирієнко, несе відповідальність за поширення провоєнної пропаганди і неправдивої інформації про Україну серед відомих діячів російського інформаційного простору. А тепер, значить, Непригожина Кирієнко визначає якраз інформаційне тло і займається роботою з мас-медіа. Не знаю, чи там ботоферми в нього є, не є, але, в принципі, от оцей от Кирієнко, як там, кіндер-сюрприз його колись так називали, ще за часів Єльцина пізнього, ну але от тепер такий керує цими процесами. Напередодні росіяни от до сьогоднішнього ранку вели наступальні дії під Бахмутом і на лінії Авдіївка-Донець, ми попередньо ми вчора почали про це говорити. Українські війська провели наступальні операції мінімум на двох ділянках фронту і просунулися в Запорізькій області, причому просунулися відчутно в районі Вербового і якраз туди по Мілітопольському напряму. Деякі російські джерела стверджують, що колишні співробітники Вагнера тісно співпрацюють з Росгвардією, щоб повернутися і взяти участь в бойових діях в Україні. Далі, українські війська продовжували наступи, от, як я кажу, на Мілітопольському напрямі, де відтиснили російські війська з невизначених позицій, а геолокаційні кадри свідчать, що Збройні сили України здобули успіхи на захід від Вербового. Це якраз помалу-помалу розширення цього плацдарму. І ще один такий цікавий момент, якраз на тлі приїзду нашого президента, і ми ж там авіація, всі інші справи. Ну, не знаю, можливо, хтось скаже, що це якийсь курйозний випадок. Тим не менш, дуже серйозно, в США в неділю і до сьогодні не можуть знайти зниклий новий винищувач F-35 після того, як з нього катапультувався пілот. Літака досі, літак не знайшли, це якраз для Wall Street Journal розповідала одна конгресвумен Ненсі Мейс. Вона проводила зустріч з військовим, але ніхто з присутніх не зміг відповісти на питання про те, де знаходиться F-35, який зник після катапультування пілота. І американські військові вже попросили допомоги населення в пошуках F-35. Ну там є місцеве, насправді я... ну і ви прекрасно знаєте, що пустелі і місцеве не пов'язані з лісами і з горами, тобто штати вони такі, ну певний час можуть шукати, але в принципі чому би там супутником не спробувати значить прослідкувати траєкторію, чи думаєш, що там виник хтось інший і угнав, значить, цей F-35 через Аляску туди на Камчатку, десь так можливо. Так, ну друзі, жарти жартами, але такий факт має місце. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок. Продовж минулої доби відбулося 35 бойових зіткнень. Ворог завдав 22 ракетних і 57 авіаційних ударів, здійснив 55 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ і населених пунктів. Ну і включно з цією інформацією, яку я дав стосовно Кривого Рогу, Львова, Нікополя. В Одесі було гучно, в Хмельницькому було гучно сьогодні. Вранці підрозділами ракетних військ уражено два райони зосередження вже нашої сили оборони, два райони зосередження особового складу озброєння військової техніки противника, три зенітно-ракетних комплекси, 19 артилерійських засобів, один пункт управління противника. І авіація наша зробила 9 ударів по районам зосередження особового складу озброєння військової техніки противника. Все це вже є в верифікованій табличці, чи в табличці верифікованих втрат росіян від нашого Генштабу Збройних сил України. Так що проходьте в телеграм-канал Василь Климчук, там все це є. Друзі, із реляцій, пов'язаних з безпосередніми там справами на землі,
Ми можемо на сьогоднішній день констатувати, хоча, знаєте, достатньо скептично зараз теж от то глядачі на це говорять, але це важливо. Збройні сили України прорвали лінію оборони ворога під Бахмутом. Це Олександр Сірський, командувач сухопутних військ, повідомив. Продовжуються запеклі бої в районі Бахмута. Після втрати Андріївки і Кліщівки ворог проводить численні контратаки, намагаючись повернути втрачені позиції, про що, власне, говорив і Інститут дослідження війни в своїх ключових висновках. Ці населені пункти були важливими елементами оборонного рубежу від Бахмута до Горлівки. Я ще раз кажу, там є залізниця. Це одне з ланцюжків, де, ну, можливо, найголовніший ланцюжок, яким росіяни постачали свої підкріплення, там боєприпаси, харчування для свого гарнізону в Бахмуті. Так що перерізання цієї залізниці – це якраз дуже неперспективно для цього гарнізону. В результаті успішних дій наших військ пробита лінія оборони ворога, яку він намагався закрити, кидаючи в бій всі наявні резерви. Причому це вже всі відзеркалили – британці, американці, що в боях на Бахмутському напрямі розбиті і повністю втратили боєздатності реально елітні. Одні з найкращих частин, практикуючих частин Збройних сил Росії, 72-га окрема мотострілецька бригада, 31-ша і 83-я окремі десантно-штурмові бригади. Це от реально ті, які могли битися. Їх спеціально не знімали в плані м'яса на Запоріжжя, бо думали тут якби на таких нечисельних атаках з прикриттям артилерії ці типу професіонали щось можуть зробити. Ну, вже їх немає, включно з їх командирами, бо от навіть росіяни написали ще одну втрату, ще один полковник, командир цієї 31-ї десантно-штурмової бригади, полковник Андрій Кондрашкін, загинув внаслідок удару дрону «Камікадзе». Так, принаймні, росіяни пишуть, загинув в районі села Андріївка. Цей населений пункт, як ми знаємо, знаходиться поруч із Бахмутом. За словами джерела, близько року тому цей Кондрашкін вже отримував поранення, однак після лікування і реабілітації він повернувся на війну. Про його загибель повідомив заступник голови управління Росгвардії в цьому так званому ДНР, цей Ходаковський. Знаєте, він інколи пише нам, як злий язик, повідомляє, що зсередини відбувається. І поки ми воювали пліч-о-пліч, ми потоваришували з Андрієм. І сьогодні нас дуже глибоко поранила звістка про його загибель, ми приносимо свої співчуття і рідним, і близьким, і бойовим товаришам. Я можу тільки уявити, а що б він писав, якщо б там той удар, який вчора відбувся, типу по офісу чи Пушиліна, все ж таки досягнув мети, а ще й до того, ще й розказують, що там Медведєв десь був в тих районах, і можливо це десь пов'язано, але наскільки я розумію, що ще чи Пушиліним і Медведєвим нічого не відбулося, нічого не сталося. Напевно, п'є там до ранку Медведєв тепер, ну, заливає білі відчуття і каже: "О, добре, що я тут не прийшов". Але да, такий удар був, але от результати, на жаль, пов'язані тільки, ну, в нашому розумінні, звичайно, пов'язані тільки з будівлею. Ну, будемо чекати. Так от, стосовно скептицизму до певної міри, як я кажу, Інститут дослідження війни про бахмутський цей поступ, звільнення Кліщівки і Андріївки важливо, але навряд чи пришвидшить український наступ на бахмутському напрямі. Дослідники зауважують, що оборонні лінії росіян поблизу Бахмута можуть бути менш потужними, ніж на півдні України, але їхні війська виснажені спробами утримати ці два населених пункти, які відіграють ключову роль з погляду логістики, про що я сказав вище. Однак немає жодних безпосередньо середнього знак того, що звільнення Кліщівки і Андріївки передвіщатиме вищий темп українського просування на південь від Бахмута. Ну а російська сторона буде продовжувати створювати виклики для Збройних сил України у цьому районі. Без сумніву, і якраз генерал Сирський про це і пише. Але зазнають вони втрат, шалених втрат, ви ж бачите по цифрах, кожного дня 5 сотень, 6 сотень, і в техніці, і в живій силі, а тому доводиться перекидати резерви на передову. От днями якраз є світлини, помічено, що продовжують вони це робити через Маріуполь, і от партизани руху АТЕШ лише впродовж останньої доби, написавши, що втратили росіяни до 100 одиниць техніки і більше 600 солдатів, але в принципі їх угрупування вже перевищує 272 тисячі, це збігається плюс-мінус із оцінками наших союзників, але в принципі через Маріуполь вони пхають все, що можуть, резервні танки, вантажівки, оці безкінечні Урали, Камази, Т-72, всі резерви вони везуть на запорізький напрямок, де росіяни зазнають великих втрат, якраз, як я кажу, і в техніці, і в живій силі. Ну, а якраз в тому боці на Таврійському напрямі за останню добу значно зросли втрати ворога, але м'ясні штурми тривають, продовжують тривати з високою інтенсивністю. Це
Речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напряму, полковник Штупун. За словами офіцера, за добу загальні втрати там тільки на цьому напрямі 300 людей. Це 500 там, ну, між 500 і 600, але 300 якраз тільки тут. Перед цим 3 дні поспіль вони трималися на рівні 200 осіб, а зараз збільшилися. Так само, як і техніки в півтора рази, в два рази більше втрачають, ніж от буквально ще пару днів тому. І щодо ситуації поблизу Мар'їнки, за словами Штупуна, пана Штупуна, полковника Штупуна, противник має кількісну перевагу в живій силі, продовжує ці от м'ясні штурми. За останній день буквально там тільки на Мар'їнці там 10 спроб них атакувати зі всією цією машинерією. І російській пропаганді потрібно якесь підживлення, і вони будуть намагатися хоча б, ну, брати Мар'їнку, щоб показати, що хоч щось там вони роблять. Але наразі нічим, окрім втрат, пропагандисти похвалитися не можуть. Тобто з цим пов'язана от кількість цих даних і цифр насправді в наших зведеннях. А то, що 200 тисяч, ну от сказали, а теж 272 тисячі. Марк Міллі, голова об'єднаного комітету начальників штабів, каже про 200 тисяч. На окупованих територіях України зараз перебуває близько 200 тисяч російських окупантів, і українським військовим може знадобитися багато сил і часу, щоб повністю їх вигнати. Це ж, думаю, що в контексті цих знань президент Байден хоче поговорити з президентом Зеленським за реальну оцінку ситуації, яка є зараз на фронті. От за словами пана Міллі, повна перемога України над Росією може зайняти багато часу. Чи є він в Сполучених Штатах, якщо от, ну, з огляду на їх оцінку і, знову ж таки, на обставини, які, можливо, супроводжуються темпом і номенклатурою постачання озброєння? Чи не позначаються? Це ж теж заковика і теж інтрига, бо прогнозувати рух, якщо ви не знаєте, а що буде, а що не буде, що дадуть, що не дадуть, що продадуть, що не продадуть, ну це ж неможливо абсолютно. Але висока планка для повної перемоги, треба видворити всіх російських окупантів, саме це називає високою планкою пан Мілі. В окупованій частині України понад 200 тисяч солдатів. Нинішній наступ Збройних сил України хоч і важливий, але має обмежені операційні і тактичні цілі. Навіть якщо вони будуть повністю досягнуті, то Збройні сили України не виб'ють усіх росіян, що є більшою стратегічною метою, поставленою президентом Зеленським. Це не применшує абсолютно, але це точно збігається і з тим баченням, яке ми з вами обговорюємо, що на сьогоднішній день, з огляду на всі ресурси, що є в нас, росіян, нам би дуже добре досягти, ну, якщо, ну, море би, це було би фантастично, але перерізати логістичні шляхи сполучання з Кримом. От, я думаю, що Марк Міллі щось теж знає в цьому розумінні, краще ще за нас, звичайно, з вами, бо люди військові, але десь плюс-мінус наші оцінки планів, вони вже починають збігатися. Так, на його думку, під час поточного контрнаступу не вийде повністю повернути контроль над усіма територіями. Але він не став робити прогноз з приводу того, наскільки насправді є часу в українських захисників, і генерал дійшов висновку, що конфлікт найближчим часом не закінчиться. Отак він каже. Ну, тим не менше, це ж не виключає продовження нашої співпраці з нашими союзниками, хоча є нюанси, особливо в господарській сфері. Ми в другій частині з вами поговоримо за зерно, за позов до Світової організації торгівлі. Я тут не буду давати порад, але мені здається, що, ну, можливо, це занадто радикальний крок з, ну, з урахуванням там слів, які вже там в різних політикумах лунають, і це може здати просто тригером, таким приводом для того, щоб дійсно якісь негаразди відбувалися. Ну, Штати там пробують загасити цю пожежу, бо сказали, що це суверенне право кожної держави не пускати наше зерно. Да, так сказав Білий Дім, і я думаю, що в цьому контексті теж будуть розмови з президентом Зеленським, бо треба якось цю пожежу гасити, потім будемо хайпувати, мені здається, нам би зараз перемогти, і просто, щоб ніде нічого не зупинилося, а ціна питання постачання зброї, я думаю, мені так здається, це моя особиста думка, набагато більше, ніж питання зернотрейдерів. Я можу помилятися, але таке от відчуття в мене є. Ну, там є розумні люди у нас, військово-політичному керівництві, нехай там кметикують відносно цього. Тим не менше, Україна продовжує зміцнювати співпрацю з країнами-членами НАТО в питаннях розмінування акваторії Чорного моря. Це в контексті ж роботи цих зернових коридорів і те, що йдуть суда і збільшується кількість цивільних суден, які вже подали заявку на входження до українських портів без там якогось там штучного огляду, догляду росіян. На дідька вони нам треба, звичайно, в цьому розумінні. І, як зазначили в військово-морських силах, міжнародна співпраця з розмінування акваторії постійно посилюється. Причому про всяк випадок, я думаю, що коли я повідомляв, що підводний човен сполучений
Сполучених Штатів, там сотні цих трайдентів, які літають на 1500 кілометрів вже в Норвегії про всяк випадок, то от американці вчора якось так випадково, між іншим, в цьому контексті сказали, та знаєте, 2/3 американських стратегічних ядерних сил перебувають в постійній бойовій готовності до застосування, питань немає, якби так, між іншим, але так, щоб росіяни чули. Ну, вони в своєму контексті цих стратегічних речей, вони почали використовувати, як ви бачите, нові авіабази для ракетних ударів по Україні, і от після... вчорашньої ночі, ці нальоти, то Ту-95 вони розмістили на аеродромі Советський у Воркуті. У Воркуті. База розташована майже за 2,5 тисячі кілометрів від кордону з Україною і фактично 3,5 години від зони пуску. Тобто там станом от на сьогоднішній день перебувають 5 Ту-95МС і в ніч на якраз 18 вересня з бази злітало 2 бомбардувальника. Пам'ятаєте, 7 олені, ще 2, я кажу, звідкись вони, от вони з цієї Воркути. І використовувати ближчі авіабази окупанти побоюються, звичайно, через загрозу українських підпілотників. Тобто ми їх відсунули хоч тут. Так, друзі, по допомозі «Рамштайн», як я вже говорив, сьогодні дійсно «Рамштайн», 19 вересня, це 15-та. Зустріч і в режимі офлайн вона буде проходити. І першою є для нового міністра оборони Рустема Умєрова. Просто до слова, як сказав секретар РНБО, пан Данілов, всі призначення в системі Міноборони, бо ви знаєте, вчора була прийнята відставка всіх його заступників, буде здійснено, як тільки пан Умєров повернеться з цих засідань. Так що, якщо там хтось переживає, хто там як заступник міністра оборони, то от поки що на паузі. Крім членів НАТО, я повертаюсь до Рамштайна. До нього увійшли Австрія, Австралія, Південна Корея, Нова Зеландія, Японія, Ізраїль, Йорданія, Катар, Кенія, Ліберія, Марокко, Колумбія, Еквадор, Молдова і Грузія. Там і Грузія є, загалом 50 країн, не знаю, що Грузія там дуже вона допомагає. Ну, мені здається, що Грузія там починає хайпувати на Майдан, Мейден, Грузія тільки by Ukraine. От цікаво буде, ну це в другій частині, ми більш докладно про це поговоримо, бо вже не знають, кого вони звинувачувати в своїх там якихось проблемах. Але сьогодні дійсно зустріч в офлайні в Рамштайні. Як зазначили в Пентагоні, її особисто проведуть міністр оборони США Ллойд Остін і голова об'єднаного комітету начальників штабів Марк Міллі. Реляція Марк Міллі ми вже чули до цієї зустрічі. Для Міллі це засідання швидше за все стане останнім, оскільки цього місяця, по суті, триває, спливає термін його повноважень, тільки там є якась проблематика з його наступником, там чи не затверджують його. Ну, але поки що, ну, вважається, що все буде добре. Ну, якби буде ця ротація, і тому Марк Міллі вже тепер робить, напевно, більше заяв не як військовий, а як політик. І теж під цим кутом можна на це дивитися. Добре, є результат якраз зустрічі напівсекретних на Мальті Джейка Салівана і міністра закордонних справ Китаю, я вам повідомляв про це. І як би там не було, запроваджені Китаєм обмеження призвели до перебоїв із постачанням дронів і їх комплектуючих в Росію. Це вже пишуть самі росіяни. Під експортний контроль потрапило обладнання для виробництва апаратів, максимальна злітна маса яких перевищує 7 кілограмів. Є такі проблеми з лазерними оцими системами наведення, які можуть стабільно працювати за температури понад 55 градусів і модулі передачі відео на відстань до 50 кілометрів. Це, по суті, втрата очей. Ну і ви бачили, кілька процесів є з арештами в Канаді і в Фінляндії, і в Сполучених Штатах Америки, і в Естонії людей, які займалися постачанням оцих от деталей подвійно напряму для росіян. Я не думаю, що їх про них дізналися тільки зараз, просто вже, ну, якби всім набридло, що одні допомагають, а інші гендлюють, і ще й те, що допомагає, нищиться тим, що інші просто гендлюють. Так, і ще один момент, друзі, північ теж, от я вже сказав за Вагнера, що вони там намагаються розсмоктатися і десь хтось там кудись шкурнути, чи виїхати з Білорусі. Лукашенко не платить, і тому станом от на сьогоднішній ранок відомо, що на території Білорусі залишилося менше ніж 1000 найманців Вагнера, було майже 10 тоді на старті. Повідомляється, що з них лише 200 працюють інструкторами для спецпідрозділів МВФ і МВС і Міноборони Білорусі. А водночас решта – це ті, кого не беруть вже нікуди. Я не знаю, чи спиті, чи сколоті, чи хворі. Їх вже не беруть ні в нові ПВК, ні в російське Міністерство оборони. Вони там просто квасять, лежать, я не знаю, харчуються кашею, ну просто якби, ну це вже напевно і не люди навіть.
Друзі, як в контексті безпілотників, до речі, хороша теж новина. Не знаю, наскільки вона нас стосується, але з урахуванням того, що плюс-мінус без ексесів пройшов Новий рік і все ж таки змогли домовитися і про візи, і про підтримку українців, ізраїльська компанія Elbit System уклала контракт на постачання ударних безпілотників Sky Striker до однієї з європейських країн. Тобто буде контракт на 95 мільйонів доларів. В рамках контракту компанія поставить кілька сотень одиниць Sky Striker. Вони, ну, цей контракт буде впродовж 2 років, але, ну, подейкують ізраїльська преса, що це якраз така оборудка для того, щоб в результаті ці безпілотники опинилися в руках українських захисників. І ще важливо, дуже приємно, що Шольц не зупиняється. Головне, щоб це не було замінником Таурусів. Це теж важливо, але Таурус, глава Міноборони Німеччини, анонсував надання нового пакету військової допомоги для України на 400 мільйонів євро. Це видання Білд дало. Повставляємо додаткові боєприпаси, фугасні, мінометні, реактивні. Боєприпаси – це те, що зараз найбільше потрібно Україну для захисту від жорсткої загарбницької війни. 400 мільйонів, там ще будуть танки, там ще будуть транспортні засоби, там ще будуть системи розмінування, генератори і теплий одяг. Ну і, друзі, фіналізуючи якраз військову частину, я все ж таки перейду на політику, тому що зараз вся політика світова, центрова, зі всіма нюансами пов'язана по ООН, є в Нью-Йорку. І, звісно, там є зараз зібраним весь якби бомонд світової політики. Там і хайпує Ердоган, і Шольц, до речі, теж він, ну, просто напередодні ідеї, щоб Німеччину включили до постійного складу Радбезу ООН. Будемо знову говорити про злочинну війну, розв'язану Путіним. Це слова Шольца. Під час саміту Генасамблеї ООН, який пройде 18-19 вересня, представники країн-учасниць знову порушать питання кривавої агресії, яку продовжує Москва. Світ має невпевнено наголошувати на своїх принципах про неможливість перекроювати географію силовим шляхом. Росія отримає ще один сигнал, що на поступки їй йти ніхто не має наміру. Оце дуже важливо, друзі. Про це політик якраз буде говорити на 78-му засіданні організації. І так, спойлер, ми обговоримо це за всіх можливостей, які тут будуть, і ми особливо будемо наполягати на тому, щоб світова спільнота залишилася відданою своїм принципам. Ну і, звичайно, там буде зустріч із президентом Зеленським. Попередньо вони проведуть перемовини щодо подальшої допомоги, знову ж таки, цей пакет і Таурус. Таурус теж в фокусі цієї зустрічі. Я би дуже на це хотів розраховувати. І, знову ж таки, важливі ці обставини, нюанси і особистий контакт. А з урахуванням того, що називається там глобальним півднем, я вже чого вам розказував, що Мексика на День Незалежності там парад з росіянами проводила, то є така в нас, ну не в нас, а в світі країна Бразилія, велика країна, абсолютно ресурсна країна зі всіма там своїми нюансами, але от видання Guardian пише, що президент України Володимир Зеленський якраз завтра буде мати зустріч із перша така особисто зустріч, вони там онлайн ще спілкувалися, це перша особисто з президентом Бразилії Луїсом Інасіо Лулою да Сільва. Так от матеріали пише, що він зустрінеться з колегою Зеленським в середу в Нью-Йорку, і Лула, як каже Guardian, розлютив деяких західних лідерів, які підтримують боротьбу України проти Росії, своєю відмовою зайняти чітку позицію щодо війни. Лула спробував позиціонувати себе як потенційного мирного посередника між Україною і Російською Федерацією, стверджуючи, що деякі країни повинні залишатися нейтральними, якщо необхідно досягти миру. Ми будемо бачити, звичайно, цей весь процес, але одразу я вже перекидаю місточок, друзі, на наступну частину нашого спілкування, бо сьогодні, бачите, такий глобалізм. А насправді Євросоюз. У нас є великі питання по Євросоюзу на сьогоднішній день. Не знаю, ну, це спричинили не ми, але не знаю, наскільки адекватна є реакція. Тим не менш, якби поки що ми не маємо там якихось безпосередньо офіційних повідомлень про те, що там умовно Словаччина, Польща чи Румунія, там Угорщина накладуть вето на український європоступ. Але цього я не виключаю, тому що, я ж кажу, реляції від деяких польських політиків, ну вони не є провладними, перспективних немає, але в медійному просторі почали гуляти там реляції, якщо Україна закриє нам постачання яблук там і ще якихось овочів на свою територію через те, що ми не пускаємо зерно, то ми, можливо, закриємо постачання зброї. Ну, зрозуміло, що вони цього не зроблять, але такі заяви кому треба. Ну, в будь-якому разі, подивимося, чим ця історія буде закінчуватися. Європейський Союз має намір провести зустріч міністрів закордонних справ
країн-членів ЄС у Києві на початку жовтня. Тобто це буде величезний хурал, ну в хорошому розумінні цього слова. Зазначається, що мета зустрічі полягає в тому, щоб йти шляхом політичної інтеграції, продемонструвати підтримку ЄС на критичному для України етапі в період повномасштабної війни. Ну і зі всіма нюансами. Це вже в наступній частині нашого спілкування. Друзі, я вам щиро дякую, що ви на каналі є. Канал називається Василь Климчук, так звуть мене. Про всяк випадок, хоча я думаю, вівторок і 19 вересня, спасибі, що ви підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео, лайки, лайкоси, от якраз момент категоричних українських вподобайок. Для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Коментарі, звісно, друзі, я щиро вам дякую за вашу підтримку. Спасибі патреонам і новим патреонам. Бачу, що люди з'являються. Спасибі вам величезне, друзі, за плече і спонсори каналу. Там є пімпочка така на головній сторінці каналу. І канал YouTube сам дякую таким людям. Спасибі. Величезне. А на загал, друзі, рухаємо із нашими героями, хлопцями і дівчатами, з нашими оборонцями, Збройними силами України, рухаємося до перемоги. Вона буде, не сумнівайтеся. Якщо кожен на своєму місці буде на 200%, на 300% забезпечувати цей поступ. Хай щастить, до побачення. Спасибі за ваш час. Це теж дуже важливо. Ви тільки не перемикайтеся, тому що я готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!